Чуєш Кость? О, все нема. Міжнародний фінансовий аудит цей матч пройде в рамках 3-го дивізіону Маракана Ліги з футболу 6x6 чемпіонат Києва. Доброго ранку всім прихильникам футболу. Запрошуємо вас на матч Nutrilite, міжнародний фінансовий аудит, який пройде в межах 3-го туру чемпіонату Києва з футболу, 3-й дивізіон Маракана Ліга у місті спорту, що на території столичного гідропарку. Поєдинок обіцяє стати доволі цікавим, адже зустрічаються команди, які після двох зіграних поєдинків займають ключові позиції у третій лізі. Команда Nutrilite виграла свої обидва попередні матчі, доволі таки неочікувано, як для більшості спеціалістів, якщо можна так сказати, масового футболу столиці, експертів. Команда Міжнародний фінансовий аудит також доволі швидко увірвалася до гурту фаворитів третього дивізіону Маракана Ліги. Тож сьогоднішній поєдинок безумовних лідерів цього сезону, повторюся, обіцяє бути доволі цікавим, враховуючи ще й той факт, що обидва колективи не цураються брати ворота своїх суперників. Nutrilite забив 4 м'ячі у двох попередніх поєдинках, команда Міжнародний фінансовий аудит провела 5 голів у попередніх двох зустрічах. Однак команда Міжнародного фінансового аудиту пропустила 4 голи у свої ворота, а команда Nutrilite лише 2 голи. І нагадаю, що команда Nutrilite має 100% показник після двох зіграних поєдинків. Матч розпочався. Перейдемо до складів команд. Команда Nutrilite. Голкіпер Микита Ярмола, другий номер Олександр Рижков, п'ятий Микита Вермій, третій Микола Хоменко, восьмий Віталій Цолан, десятий Антон Артеменко, тринадцятий Володимир Гриненко, дванадцятий Артем Журавель. Команда Міжнародний фінансовий аудит. Третій Мирослав Арцев, шостий Вадим Бабич, дев'ятий Олександр Белун, десятий Юрій Жаріков. Перший номер голкіпер Сергій Леонтович, 15-й Андрій Погорілий, 16-й Ілля Протосей, 11-й Руслан Смолот, 17-й Ярослав Степаненко, 13-й Андрій Сусло, 8-й Ігор Хоменець, 2-й Євгеній Чехович і 5-й номер Олександр Шестерньов. Ось на таких гравців розраховують у сьогоднішньому поєдинку керівники команд. Якщо ще раз повертатися до попередніх поєдинків цих зустрічей, то команда Міжнародного фінансового аудиту в першому турі розійшлася миром з Гідропарком 3-3. Команда Nutrilite в тому самому першому турі обіграла Adidas 2-1. У другому турі команда МФА із рахунком 2-1 обіграла Сенсу, а команда Nutrilite розібралася з таким самим рахунком і з Інтенсфітом. Як бачимо, популярний результат 2-1 для Nutrilite в цьому чемпіонаті. Думаю, що не проти підопічні Валентина Чермалиха продовжити свою переможну серію і в цьому протистоянні. Тим паче, що всі основні виконавці Nutrilite зараз задіяні на ігровому майданчику. Втрат у цієї команди немає. Лише відсутній Олексій Шиков, але я думаю, що є ким замінити цього виконавця у складі команди Nutrilite. Аут для цієї команди. Не точно зараз передача була від Артема Журавля, але все-таки вона дійшла до адресата. Немає зараз удару у гравця команди Nutrilite. Повертається м'яч до голкіпера. І саме голкіпер зараз змушений починати атаку своєї команди. Однак його передача виявилася неточною. Шестерньов її перехопив. Дуже багато зараз помилок на старті цього поєдинку ми з вами бачимо. Брак у передачах в першу чергу в складах у обох команд зараз присутній. Журавель на ударній позиції, б'є повз ворота зараз 12-й номер команди Nutrilite. Артем Журавель в цьому сезоні ще не відзначався для своєї команди. Натомість по голу провели Володимир Гриненко, Олексій Шиков,
та Микита Вермій. Ось такі бомбардири зазначені у статистиці команди Nutrilite в цьогорічному чемпіонаті. У попередній сезон, якщо згадувати, то команда Nutrilite його провела не дуже вдало. Не змогла вона пробитися до числа лідерів чемпіонату. Власне, про медалі взагалі там мова не йшла в попередньому чемпіонаті для цієї команди. Однак, як ми бачимо, цьогорічний сезон Nutrilite розпочав доволі впевнено. Так, підсилився він точково, якщо брати до уваги той такий сезон 19-20. Ну, можливо, ще й календар зараз грає на руку команді Валентина Чермалиха, адже таких поки що насправді дуже серйозних поєдинків у цього колективу не було. Стосовно бомбардирів команди «Міжнародний фінансовий аудит», то тут також по одному голу забивали лідери цього колективу. Вадим Коробчук, 30-річний, відзначився одного разу, Ілля Протасей, Ярослав Пугач. А є в нас, до слова, і автор двох м'ячів у складі цієї команди – це Олександр Шестерньов, 28 років цьому форвардові. Сьогодні він також на ігровому майданчику, а зараз атака цієї команди. Ось, до слова, зараз і пробував у нас Олександр Шестерньов. П'ятий номер у нього на футболці, і заробив він для своєї команди кутовий на п'ятій хвилині поєдинку. 28 років цьому нападникові. Ну, а найстаршим гравцем цієї команди є Андрій Сусло, йому 43 роки. Сусла на футболці 13 номер, зараз він там чав на взводи за м'ячем, але не встиг до нього. Це керівник цієї команди. Зараз він змінився, замість нього вийшов на поле новий виконавець. А тим часом Nutrilite зараз організовує свою атаку. Класна передача, але в руки досвідченому Сергієві Леонтовичу м'яч летить. Леонтович єдиний, якщо не помиляюсь, гравець у складі міжнародного фінансового аудиту, хто таки пограв на найвищому турнірному рівні. Смола повертає назад на Леонтовича. Ну, Леонтович взагалі свого часу був дуже затребуваним голкіпером на території Київської області. Навіть запрошували його у професіонали. Класний зараз удар і класний сейф від Сергія Леонтовича. Пробиває у нас Олексій Шиков. Олексій Шиков пробиває, з'явився він таки на ігровому майданчику і одразу завдав такого удару по воротах. Ще одна, але також неточна передача від Володимира Гріненка, 13-го номера команди Nutrilite. Як я вже казав, багато-багато неточних передач у нас на старті цього поєдинку. Ну, це зрозуміло, обидва колективи поспішають провести перший гол, започаткувати лік забитим м'ячам у цьому поєдинку. Ну, відкрити рахунок на свою користь, тому, я думаю, саме цим пояснюється брак передач. Ришков зараз пробиває повз ворота. Також новачок у складі команди Nutrilite. У попередньому сезоні він не виступав у чемпіонаті Києва з футболу 6-6, але цьогоріч прийняв запрошення амбіційного колективу Валентина Чермалиха. І зараз він ще одного удару завдає, але дуже-дуже далеко від воріт летить м'яч. Поки що таку неоднозначну гру демонструють учасники поєдинку. Лише один небезпечний момент на дві команди створили поки що учасники цього поєдинку. І цей небезпечний момент виник саме біля воріт команди «Міжнародний фінансовий аудит». Нагадаю, що тоді класний сейф вийшов у Сергія Леонтовича. Ну, а це голкіпер Nutrilite Микита Ярмола вибуває м'яча туди в боротьбу. Перехоплення Протасей. Протасей віддав передачу на Арцева. Арцев, однак, втратив м'яча. Ну, звичайно, тут його зараз запресингував Олександр Ришковий. Зараз він з м'ячем. Цолан назад. Атака правим флангом. Гріненко не встигає до м'яча. Засмучений зараз Володимир Гріненко. Звичайно, прагне він зараз таки продовжити атаку своєї команди, передати м'яча партнера, який міг би завдати прицільний удар по воротам, але в нього не вийшло. Жаріков. Жарікова також зараз нічого не вийшло на чужій половині поля у десятки команди «Міжнародний фінансовий аудит».
Перетака лівим флангом зараз. Вимальовувалася команда «Міжнародний фінансовий аудит», але вона захлинулася. Аут від Володимира Гриненка, дивимось, вкидання. Класно грудьми під удар скинув гравець внутрилайта своєму партнерові. Це був Олександр Рижков, виходив на ударну позицію, але в нього удар не вийшов. Сергій Леонтович поспішає зараз розпочати атаку своєї команди, але зараз він чомусь і зупинився. Так, спершу енергійно вкинув він м'яча, а потім зупинився. Певно, не побачив він партнерів, кому можна доставити шкіряну сферу. А от від Нутрилайта. Жаріков. Жаріков веде боротьбу з опонентом. Жаріков зберігає такі м'яча для своєї команди. Ну, ось Жаріков певний претендент вважатися справжнім головним болем для оборонців команди Нутрилайт, адже він доволі активно війшов у гру. Це в нас пробивав через себе. Була спроба пробувати в Ярослава Степаненка. Не влучив він у ворота. Ну, удар все-таки вийшов доволі непоганим. Влучив він у рекламний щит міста спорту, що знаходиться на території столичного гідропарку. Нагадаю, що незабаром має вийти з друку книга Сергія Харченка «Місто спорту. Як створити справу життя», яка має стати у нагоді всім прихильникам спортивного менеджменту. Партнером Асоціації масофутболу є компанія «Парімач», заряджений перемагати. Інформаційний партнер – портал «Чемпіон.com.ua». Ну, а саму трансляцію ви маєте змогу дивитися завдяки компанії «Велран». Зараз не дотягується в нас до м'яча Олександр Рижков. Ні, це не Олександр Рижков, це Антон Артеменко. Десятий номер в нього на футболці, не дотягнувся до м'яча зі зручної позиції. В принципі, на зручній позиції він перебував, але удар у нього не вийшов і не вийшло в нього засмутити Сергія Леонтовича. Хоча, як ми бачимо, нутрилайтівці так періодично тероризують оборону суперника, але поки що не можуть, зрештою, домогтися свого. Ось зараз ще одна спроба атаки від нутрилайта. Передача не проходить, але на підбиранні перший тут гравець нутрилайта. І невідпорний удар він завдає, м'яч влучає в захисника Міжнародного фінансового аудиту Вадима Бабича, і Антон Артеменко таким чином втрачає чудову можливість перше в цьому поєдинку провести гол для своєї команди. Ну, нагадаю, що і суперник команди «Нутрилайт» в цьому матчі ще не відзначався. 0-0 станом на 11-ту хвилину поєдинку. Зізнаюся, доволі цікавий поєдинок, адже команди невідпорно продовжують шукати шляхи до воріт одна одної. Аут від Нутрилайта. Не точно, ще й неправильно там вкинув аут. Гравець цієї команди показав, вказав на помилку зараз йому. Але арбітер цієї зустрічі Олександр Летяк відірвав ноги він від землі, вкидаючи аут. Тепер вже вкидатиме Руслан Смола. Вкидає на голову, зараз він прагнув доставити м'яча Вадиму Бабичу, але Вадим Бабич, попри свій доволі такий високий зріст до м'яча, не дотягнувся. Ще одна подача в напрямку Бабича, і цього разу він виграє повітря у голкіпера команди суперниці і забиває перший гол в цьому поєдинку. Відкриває рахунок він на користь команди «Міжнародний фінансовий аудит». 1-0, 12-та хвилина зустрічі. Бабич все-таки домігся свого, відзначився в цьому поєдинку. І перед цим у нього був момент, але він до м'яча не дотягнувся. І ось зараз він виграв повітря у голкіпера команди «Нутрилайт». І цікаво, що голкіпер команди, будь-якої команди, є повноправним господарем свого воротарського, але чомусь і має право грати руками, але чомусь в цьому випадку Микита Ярмола не застосував цю можливість і не випередив він, не завадив він Вадиму Бабичу завдати удару головою по воротах. Солон простріляла передача, зараз дуже сильно ця передача вийшла, Антон Артеменко не зумів її прийняти, проте Антон залишається з м'ячем і вже відкидав він його
під удар на свого партнера, але і Журавель також не зумів завдати удару. Смогла зараз кидає не дуже вдало. Аут. Як ми бачимо, грає команда «Міжнародний фінансовий аудит» виключно на свого форварда, на Вадима Бабича. Принаймні, шукає вона Бабича у чужих володіннях. Щоправда, зараз Бабич змінився, пішов відпочивати, автор єдиного голу в цьому поєдинку. Аут кидатиме його команда. Протосей. Протосей зараз помиляється при передачі, обрізається, але не зумів зараз Максим витиснути ці помилки. Нутрілайт, хоча ось зараз на підбиранні зіграв Журавель, пробив, але влучив у захисника. Журавель також дуже активно проводить цю зустріч. Журавель взагалі один з найкращих гравців цієї команди був у попередньому сезоні. Зараз на ударну позицію виходить його партнер, і це порушення правил. Збили з ніг Віталія Цолана. Порушив у нас правила Андрій Погорілий, буде штрафний удар. Побачимо, чи зможуть реалізувати цей штрафний підопічний Валентина Чермалиха. Він сам ще на ігровому майданчику не з'являвся, однак він зараз перебуває на лаві для запасних. Їх активно хвилюється за свою команду. Біля м'яча Веремій, п'ятий номер, гравець з добре поставленим ударом, але він зараз чомусь залишає м'яча своєму пні. Все-таки Веремій і пробиватиме. Отримав якусь певну пораду від Володимира Гриненка Веремій. Я так розумію, що будуть розігрувати. Ні, прямий удар і не влучає у ворота виконавець цього стандарту Микита Веремій. На щастя для команди «Міжнародний фінансовий аудит». Контратака від команди «Міжнародний фінансовий аудит» правим флангом. Жаріков, передача від Жарікова не виходить. Тепер уже атака у відповідь від команди «Нутрилайт». Цолан на фланг віддає. Є можливість для удару. Бей, б'є, але не влучає у ворота. Гравець команди «Нутрилайт» – це Олександр Рижков бив. Олександр Рижков доволі класно увійшов у гру своєї команди. Якщо брати загалом його бажання в цьому поєдинку перемогти, то він дуже якісно підсилив команду «Нутрилайт». Швидкісний гравець, зараз підслизнувся на рівному місці Веремій. Ось зараз знову Рижков, тепер уже Рижков помиляється, підбирання від Степаненка. Степаненко обрізається, є удар, Журавель б'є, Леонтович перший спроби не зміг зафіксувати м'яч, але все-таки він його далеко від себе не відпустив і вже з другої спроби таки зловив м'яча у свої руки. І зараз помиляється Леонтович, хоча в більшій мірі там помирився Олександр Белун. 4 хвилини у нас залишається грати в першому таймі. 4 хвилини зараз команди ще перебуватимуть на полі. В першому таймі зараз класний удар головою завдає його Артем Журавель, але повз ворота летить м'яч. Ну, як ми бачимо, моменти у «Нутрилайта» в першому таймі є, були, і я думаю, вони будуть і по перерві. Однак не забивають, не реалізовують свої моменти гравці у зелено-білих кольорах. На початку поєдинку мало не забив приголомшливий гол той самий Журавель. А зараз удар від гравця команди МФА. Хоменець його завдавав. Мало не забив приголомшливий гол на початку поєдинку Журавель. Витягнув там м'яча з кута Леонтович. Після цього також були доволі такі небезпечні моменти біля воріт команди у блакитній формі. Але матеріалізувати їх у голи команді «Нутрилайт» не вдалося. Ну, а команда «Міжнародного фінансового аудиту» один гол таки забила і має усі шанси піти на перерву в статусі переможця. Однак грати ще 2,5 хвилини і ще один штрафний заробляє команда Валентина Чермалиха. Біля м'яча Володимир Гріненко. Спокойно.
Станом на зараз команда «Міжнародний фінансовий аудит» виходить в лідери третього дивізіону. Вона набрала 7 очок, але зараз контратака від команди «Nutrilite» і не реалізовують її гравці у зелено-білих кольорах. Команда «Міжнародний фінансовий аудит» набирає 7 очок, має 3 гри вже зіграних. Команда «Автодор» також зіграла 3 матчі, має в своєму активі 6 очок. Також 6 очок має у своєму активі «Nutrilite» і «Удар». Однак ударівці провели на один матч менше. «Удар» взагалі цей чемпіонат розпочав доволі ударно. 6-0 різниця м'ячів у двох матчах. Тобто Валентин Бондар, я думаю, розраховує в цьому сезоні на медалі. Однак, як ми бачимо, і конкурентів також вистачатиме у цього колективу. Ковальська, до слова, провела лише одну зустріч, її виграла. Має також 3 очки. Ну, активізувалися у нас команди в ешпілі першого тайму. Я думаю, що на нас очікує також цікава друга половина зустрічі. Не встигає зараз до м'яча Андрій Сусло. Дуже сильною була ця передача від його партнера і не увінчалася вона успіхом. За хвилину до свистка на перерву. Виграє зараз знову повітря Вадим Бабич. Бабич на Леонтовича. Леонтович вперед. Леонтович зараз заповзявся розпочати атаку своєї команди передачею повітрям, але м'яч полетів за межі поля. Не дотягується зараз до м'яча Сусло, але на місці Вадим Бабич. Цолан. Передача не точна в напрямку лікаря наших змагань Миколи Біляєва. Вадим Бабич в цьому поєдинку виступає у різних подобах. Він і захисник, і нападник. Я думаю, що якщо треба, він і Сергія Леонтовича на останньому рубежі замінить. Адже зріст йому це дозволяє. Тим часом у нас свисток на перерву. На перерву переможцем йде команда «Міжнародного фінансового аудиту» 1-0. Thank you.
Розпочинається другий тайм матчу Nutrilite міжнародний фінансовий аудит. Свисток арбітра Олександра Летяка вже пролунав. Тож на нас чекає ще 20 хвилин цього цікавого протистояння, що проходить в межах 3-го дивізіону Маракана Ліги з футболу 6-6. До перерви ми з вами стали свідками одного забитого м'яча. Він на рахунку Вадима Бабича із команди міжнародний фінансовий аудит, яка виступає у блакитних кольорах. Зараз ще один момент у цього колективу. Класного удару зараз завдає гравець цієї команди Ярослав Степаненко. І на старті другого тайму подвоює перевагу він для своєї команди. Ось так. Дуже класний старт від команди міжнародний фінансовий аудит на старті. На початку другого тайму, вибачте за тавтологію, і рахунок вже 2-0. Доволі потужно почали гравці команди дебютанта чемпіонатів під егідою Асоціації масового футболу Києва. І вже забили свій другий м'яч в цьому поєдинку. Тепер різниця м'ячів для цієї команди вже стала в сезоні 2021 7-4. Ну, взагалі, непоганий футбол демонструє цей колектив. Щоправда, не було в нього ще таких доволі потужних суперників, але попри те, ми бачимо бажання цієї команди підкорити турнірну вершину чемпіонату в 3-му дивізіоні цьому сезоні. Ну, звичайно, сезон дуже довгий, і будь-якої миті тут все може змінитися, тим паче, коли з тобою разом в когорті учасників виступають такі команди, як «Удар», «Ковальська», «Гідропарк». Ну, власне, старожили цих турнірів, а зараз чудо-момент, і не забиває його Ігор Хоменець, влучає в ближню стійку. Ну, що я можу сказати? Не знаю, які там слова знайшов для своїх підопічних у перерві Андрій Сусло, але його команда другу половину тайму розпочала доволі вибухово. Я думаю, що вона такий і проведе, але грати ще доволі довго. Гріненко, Артеменко зараз дуже близько біля своїх воріт намагається обіграти гравця суперника і обирає такий варіант просто вибити м'яча за межі поля. Вкидатиме його Бабич. Високий Вадим Бабич. В першому таймі він взяв ворота суперника, вигравши повітря у голкіпера. Артеменко. Знову Гріненко. Не можуть зараз перейти свою половину поля і вибратись таки ближче до володінь суперника гравці Nutrilite. Дуже-дуже потужно зараз грає команда міжнародного фінансового аудиту. Повністю контролює простір на ігровому майданчику, хоча й зараз помилка така при передачі була від гравця команди Nutrilite і вкидання знову-таки для команди міжнародного фінансового аудиту. Спроба атаки від Nutrilite. Б'є Артеменко. Ну, це удар, напевно, таки в розрахунку на те, що слизьке поле, слизький м'яч. Але Сергій Леонтович також розуміє всі ці труднощі, які спричинила погода у місті Києві. Зараз над містом спорту пройшов такий невеликий дощ, який він, в принципі, і продовжується зараз накрапати. Вадим Бабич кидає Сусло. Тому зараз поле дуже слизьке, дуже слизький м'яч. І я думаю, що ударів у нас все-таки побільше. І ось лише зараз цікаво, в які ж таки ворота зададуть наступного результативного удару учасники цього поєдинку. Воротар на місці. Ще одна помилка при передачі від Володимира Гриненка. Поспішає 13-й номер команди Nutrilite, і ось ці поспішні дії приводять до того, що випускає він м'яча за межі поля. Thank you.
Лентович зараз виконає штрафний. Б'є Сергій Лентович, але м'яч після його удару летить за межі поля. Для Ярослава Степаненка його друготаймовий гол став першим у цьому чемпіонаті. Ну, а найвлучнішим гравцем команди міжнародного фінансового аудиту залишається Олександр Шестеньов. На його рахунку вже два забиті м'ячі. В цьому матчі він ще свого бомбардирського слова не сказав, але ще дуже-дуже багато в нього на це часу, щоб засмутити голкіпера команди Нутрилайт Микита Ярмолу і закріпитися в ранзі бомбардирів чемпіонату Києва з футболу третьому дивізіоні. Сейв, черговий сервіс Сергія Леонтовича. І знову пробував Артем Журавель. Артем Журавель в першому таймі небезпечно бив по воротах команди міжнародного фінансового аудиту. Потягнув той удар Леонтович. І ось зараз знову Леонтович виграв дуель у нападника команди Нутрилайт. Ну а лідерами бомбардирського забігу в цьому сезоні в чемпіонаті серед команд третьої ліги є Тимур Перелигін з команди PMUA, Сергій Горпинич, Максим Штайр і Руслан Ярош. Останні троє представляють Автодор. І всі ці гравці, вся ця четвірка бомбардирська провела вже по три м'ячі. Леонтович зараз на другому поверсі. Класно грає. Хоменко. Знову Журавель. Цього разу Журавель вже не наважується бити. Класну передачу. Можна забивати. Ні. Не забуває зараз 18-й номер Нутрилайта Олексій Шиков. Проте заробляє кутовий. Спекотно зараз було у воротарському майданчику Сергія Леонтовича. Аут кинула команда міжнародного фінансового аудиту. Передачу перехопив на швидкості. Зараз мчить восьмий номер Нутрилайта до м'яча. Власне, він і перехопив цю передачу. Це Віталій Цолан. Але не встиг і буде удар від воріт. Від воріт його виконує Сергій Леонтович. Перший номер команди міжнародний фінансовий аудит. Він в цьому поєдинку грає бездоганно. Зараз уже момент біля воріт суперника, але зараз класно втрутився у цей епізод Олександр Ришков, другий номер команди Нутрилайт, і завадив завдати удару своєму опонентові. Смола. Смола помиляється при передачі. Є можливість для контратаки. Цола на ударній позиції б'є, і знову Леонтович. Знову Сергій Леонтович рятує свою команду. Ну, Сергій Леонтович сьогодні справжня зірка команди міжнародного фінансового аудиту. Я думаю, великі ставки на нього робить керівництво цієї команди. А зараз помиляється воротар команди Нутрилайт і забиває ще один м'яч. Команда міжнародного фінансового аудиту робить це 10-й номер Юрій Жаріков. Так, рахунок в нашому матчі 3-0. Помилився голкіпер Юрій Жаріков, покарав його за це забитим м'ячем. 3-0 на користь команди МФА. Ну, як бачимо, другий тайм у нас сьогодні радує результативністю. Уже два забиті м'ячі ми з вами побачили після перерви. Ну, усі голи сьогодні забуває лише одна команда, лише команда міжнародного фінансового аудиту. Поки що Нутрилайт колектив Валентина Чермелиха мовчить в плані результативності. І жодного голу поки що, жодного м'яча поки що не побувало у воротах Сергія Леонтовича. Ну, щоправда, Сергій Леонтович сам для цього дуже багато зробив, щоб не дати нападникам команди суперниці розписатися у своїх володіннях.
Навіть на подачі ще один удар. На добиванні класно знову забиває Юрій Жаріков. Упродовж однієї хвилини Жаріков оформив дубль. І знову тут невпевнено зіграла оборона команди Nutrilite. Ну, не знаю, що зараз трапилося з Nutrilite. Можливо, психологічно зараз команда так підсіла, адже пропустила вона в другому таймі вже три м'ячі. І два з них провів Юрій Жаріков. До Жарікова це перші голи в чемпіонаті, але одразу ось він розпочав із дублю демонструвати свої стрілецькі здібності і вже забив сьогодні два м'ячі. І тепер він разом з Олександром Шестерньовим розділяє першу сходинку рейтингу найвличніших гравців своєї команди в цьому сезоні. Обидва футболісти мають у своєму активі по два голи, однак грати ще 10 хвилин. Я думаю, що і Жаріков, і Шестерньов мають ще чудові шанси визначити таки одноосібного лідера бомбардирського рейтингу команди міжнародного фінансового аудиту. А це Артеменко з м'ячем. Журавель в цьому матчі вже мав мінімум три шанси на те, щоб доставити м'яча до сітки воріт міжнародного фінансового аудиту, але усі спроби нейтралізував майстерний голкіпер цього колективу Сергій Леонтович. Ось зараз Сергій Леонтович на ваших екранах. Так, непогано зараз задумав Юрій Жаріков, автор двох м'ячів цьому поєдинку. Виводив він на вогневий рубіж свого партнера по команді, але щось пішло не за планом і його партнер до м'яча не встиг. Кидання від гравця Nutrilite. Класно зараз кинув Хоменець на хід своєму партнерові. Є удар, але м'яч летить вище воріт після пострілу Ярослава Степаненка. Ярослав Степаненко вирвався буквально таки на вогневий рубіж. Перед ним була лише одна ціль ворота, але м'яч пролетів повз заповітну ціль вище воріт. І таким чином рахунок не став у нас 5-0. Мало не став 5-0, адже момент такий був дуже непоганий. Ну, як ми бачимо, з кожним віддихом команда міжнародного фінансового аудиту наближається до своєї мети, до перемоги в цьому поєдинку. Грати залишається 8 хвилин. І різниця м'ячів 4-0. Я думаю, що вона непідйомна для команди Nutrilite. Адже відіграти 4 м'ячі за такий короткий проміжок часу, ще й тоді, коли команда суперниця демонструє якісний футбол, в першу чергу в передній лінії, дуже-дуже важко. Зараз ще один момент і влучає в нас в поперечину, в хрестовину зараз влучає Ярослав Степаненко. Лише ось один Ярослав Степаненко мало не забив два м'ячі до воріт команди суперниці. І ці два м'ячі могли відбутися ось за останні три хвилини. Поки що не фартить Ярославу Степаненко. Хоча в другому таймі він уже один гол забив. Саме його гол став першим для своєї команди в другій половині зустрічі. Журавель, прострільна передача. Немає прострільної передачі. В захисті зараз вдало відіграв Вадим Бабич. Вибив м'яча на кутовий. Журавель його виконує. Є куди подати. Але він вирішує, певно таки, на ближню стійку доставити м'яча на гравця, який набігав. Але захисник зіграв вдало, набігав у нас Антон Артеменко. Зараз в розрахунку на Артеменка пішла ця передача, але вона не дійшла до адресата. Боротьба в повітрі і виграє її гравець команди Nutrilite. Він змушує порушити правила свого опонента. Артеменко помиляється про подачі, Бабич її перехопив. Ну, я нагадаю, що станом на зараз команда міжнародного фінансового аудиту виходить в одноосібні лідери чемпіонату Києва з футболу 6-6. Серед команд третьої ліги набирає 7 очок. Однак ударівці зіграли на одну гру менше, тому я думаю, що лише після того, як удар проведе свій перенесений, свій пропущений м'яч, ми зможемо з вами оцінити
турнірну таблицю чемпіонату Києва з футболу 6-6 в повному обсязі. Ну а поки що, звичайно, команда міжнародного фінансового аудиту користується тим, що команда «Удар» не провела ще один матч, перенесла, точніше, цей поєдинок і красується на першій позиції турнірної таблиці. Журавель, передача класна вперед, Леонтович на випередження грає. А в наступній сьогоднішній зустрічі команда «Білклав» зіграє з президентами. Також дуже класний має бути поєдинок. Цей матч у нас пройде в рамках другого дивізіону чемпіонату Києва з футболу 6-6. Команди вже тут на ігровому майданчику. Команда «Білклав» і президенти мають по 6 очок. Вони не програли жодного зі своїх двох поєдинків. Більше того, вони мають ще й приблизно однакову різницю в забитих і пропущених м'ячів. У команди «Білклав» плюс 4, у президентів плюс 5. Тому залишайтеся з нами і ви станете свідками цього, без сумніву, центрального поєдинку в другому дивізіоні сьогоднішнього ігрового дня. І саме за підсумками цього поєдинку «Білклав-Президенти» може визначитися одноосібний лідер турнірної таблиці в другому дивізіоні. Адже наразі три команди мають по 6 очок – «Білклав-Президенти» і команди Київської міської державної адміністрації. Однак підопічні Вадима Панченка один матч таки програли. Ну а наш матч уже доходить до завершення. Рахунок 4-0 на користь команди «Міжнародний фінансовий аудит» станом на 37-му хвилину зустрічі тримається. Але я думаю, що зараз не проти забити п'ятий м'яч до воріт свого суперника гравці команди у блакитних кольорах. І ще яскравіше довести свою вищість над суперником. Над суперником, який до цього туру був серед лідерів чемпіонату. Зараз Нутрилай станом на цю хвилину опустився на четверту сходинку, однак він має у своєму активі 6 очок, таку саму кількість очок має «Автодор». Ну, «Удар», попри те, що має 6 очок, провів на один матч менше. В принципі, навіть якщо зараз команда «Нутрилайт» програє, думаю, що це доволі успішний старт сезону для цього колективу, адже виграти два стартові поєдинки – це дуже-дуже непоганий результат для колективу, який в попередньому сезоні не боровся за призи, не боровся за медалі і взагалі там завершив турнірний рік всередині турнірної таблиці. Продовжує зараз команда «Міжнародний фінансовий аудит» висіти на воротах суперника. Готовий вже вибити м'яча в поле Сергій Леонтович, голкіпер команди «Міжнародного фінансового аудиту». Один, не побоюся цього слова, один з найкращих голкіперів наразі у третьому дивізіоні чемпіонату Києва з футболу 6-6. В цьому чемпіонаті він пропустив 4 м'ячі у 3 зустрічах, також доволі непоганий показник. Ну, а взагалі не пропустила у нас м'ячів у проведених зустрічах команда «Удар». Два поєдинки. Команда Валентина Бондаря виграла з сухими рахунками. Слизько зараз грати футболістам на ігровому майданчику. Дощ все-таки заважає повною мірою демонструвати свою техніку. Відбивається зараз Нутрилайт великими силами. Чехович повертає м'яча на Леонтовича.
Нагадаю, що дублем в цьому поєдинку відзначився Юрій Жаріков. По голу провели Вадим Бабич і Ярослав Степаненко. І також, що варто відзначити, що дуже коректно грають учасники цієї зустрічі. Жодного попередження не показали арбітри Олександр Литяк і Владислав Топчій. Помиляється зараз при передачі гравець команди міжнародного фінансового аудиту. Гриневич. Чехович. Протосей назад на Леонтовича. Леонтович також точну передачу. Ні, не точно він віддає передачу на свого партнера. Здавалося, що м'яч таки долетить до Суслу, але він не долетів. Навіть це був не Суслу, це був Ярослав Степаненко, автор першого голу своєї команди в другому таймі. Андрій Суслу зараз відпочиває. Взагалі зараз. Дуже стомилися гравці обох команд, адже їм доводиться суперничати не лише один з одним, а ще й з погодою, з важкими погодніми умовами. Чому важкими? Тому що поле зараз дуже слизьке. І, як ми бачимо, гравцям стало ще важче демонструвати свої здібності. Тим часом лунає в нас фінальний свисток. Рахунок 4-0 на користь команди «Міжнародний фінансовий аудит». Впевнена перемога дебютанта турніру над одним із старожилів цих змагань. Представник команди «Бінбайт», подивіться, заповніть протокол зустрічі.